6 числа с 12 до 6 вечера у нас будет возле стен Министерства культуры Украины на улице Франка, 19, будет проходить мирная всеукраинская акция. Мы надеемся, что опять-таки нас услышат и увидят. Будь ласка, всі викладачі мистецьких шкіл, батьки, учні старших класів, всі, хто не байдужі, ми запрошуємо взяти участь в цій акції, творчі колективи, тому що зникне наша система, зникнуть і коледжі, зникнуть консерваторії і зникнуть професійні колективи. І всі ті, хто підписав цей лист, вони прекрасно про це знають.